Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти! Які звуки ви зараз чуєте? Це спів птахів. Де ми можемо з вами їх почути? В лісі, у гаю. А як співають птахи? Весело. Голосно! Як ви гадаєте, які зараз пташки співають? А про що співають птахи? Давайте зараз з вами уявимо, що ми теж пташки і спробуємо так само імітувати їх спів. Ось як співає соловей. Він тьохкає. Тьох-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Тьох, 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 тьох. Як співає горобець? чик чирік чик чирік чик чирік Як співає зозуля? ку-ку. Як співає ворон? Карр. Карр молодці. Діти, погляньте на ось ці малюнки. Що ви на них бачите? Назвіть їх. Всі вони вміють літати. А чи можемо ми сказати, що це птахи? Чому? Дітки, назвіть спільні ознаки для птахів. В них є дзьоб. Крила, і вони вкриті? Пір'я, молодці! Дітки, а чи всіх птахів ми можемо побачити взимку в наших лісах, полях, садах? Діти, яких птахів ми не побачимо взимку? Лелеку, жайворонка, зозулю. Лебідя. А чому? Так, вони відлітають у теплі краї. У вирій. А як називають цих птахів одним словом? Перелітні. А які птахи не відлітають у теплі краї? Горобці, ворони, голуби, синиці. Як називаються такі птахи? Теж одним словом? Зимуючі. Ще їх можна назвати словом осілі. А які птахи живуть на подвір'ї? Качки, гуси, кури, дітки, як вони називаються? Узагальненим словом. Домашні або свійські. А давайте назвем родини цих птахів. Ось, наприклад, він півень. Вона курка, а дитинча курча. А тепер самостійно качка. Гузка. Індичка? Молодці. Дітки, а яким птахам легше живеться? Свійським чи диким? Чому? Так, диким тваринам треба самостійно добувати собі їжу, а це дуже-дуже нелегко. Діти, а, як... а чим же харчуються дикі птахи? Наприклад, голубам потрібне насіння, а синички полюбляють сало, тільки не солоне. Снігури полюбляють горобину, а горобці не відмовляться від крихт хлібу. Давайте з вами виконуємо вправу. Називається закінчи фразу. Я буду починати речення, а вам треба його закінчити. Так, як ви вважаєте за потрібне. Так, як ви вважаєте правильно. Узимку птахів потрібно годувати, тому що птахи відлітають у теплі краї, тому що. Синички їдять сала, тому що. До годівнички прилетіло багато горобців, тому що. Молодці. Дітки, а чим корисні птахи? Давайте спробуємо відповісти слово сполученням. Знищують Шкідників розповсюджують насіння, радують нас співом. Діти, давайте з вами пригадаємо птахів, які відлітають в теплі краї, і тих, що залишаються. Отже, в теплі подались краї лелеки, гуси, Солов'ї? журавель, Зозуля? шпак, Ластівка, З ними жайвір польовий, конопляночка-співаночка, лебідь, чайка, дикі качки, і скрутний зимовий час залишається у нас дятел, ворон. Горобець, галка, голуб і сорока гомірлива білобока. Та синиця з снігурями та вівсянки з шишкарями серед розсипу снігів. Чути їх мужній спів. Згадали? Молодці діти, а це мудрий птах Страус ему. Він живе в далекій Африці, він не вміє літати і тому не прилітає до наших країв. Але йому дуже завжди було цікаво, як же живуть птахи осілі. Ті, які у нас залишаються. Отже, давайте спробуємо скласти розповідь про цих птахів за схемою для нашого страуса Ему. Наприклад, ворони, сороки, горобці, жовтогруді синички. Працьовити дятли, сойки не полетіли у теплі краї. А залишились зимувати у нас. Холодно і голодно їм узимку, та діти підготували для них годівнички і багато різного корму. У пташинні їдальні поклали сала синичкам, насіння голубам, крихти хліба маленьким горобчикам. Пригощайтеся птахи смачного. А зараз спробуйте самостійно скласти свою розповідь про осілих птахів. Діти, про кого ми сьогодні на занятті з вами розмовляли? Що вам сподобалось найбільше? Чому? А на сьогодні заняття закінчено.